Баскетболістки козачки КПУ завершили регулярний чемпіонат України. У заключному турі запоріжанки приймали дві столичні команди – «Київбаскет» та «Динамо НПУ». Для козачок ці ігри не мали турнірного значення, а от гості не мали права на помилку. Обидві столичні команди йдуть майже нога в ногу, тому втрата очок в Запоріжжі перед очною зустрічю 6 квітня була б великою неприємністю для обох клубів. В стартовій чверті «Київбаскет» зробив стрімкий ривок – 12-0. Далі кураж спіймала Вікторія Кондус, вдало реалізовуючи вільні китки. Перший відрізок вбив всю інтригу – 10-29 на користь підопічних Володимира Холопова. У другій десятихвилинці гості продовжили трощити козачок, і перевага сягнула 28 пунктів. К сожалению, отсутствие высоких игроков на площадке. Девчонкам пришлось невысокого роста опускаться вниз. И здесь немножко, конечно, в защите нет опыта работать с высокими игроками. Но в целом самоотдача, особенно молодежи, меня очень порадовала. Третя чверть стала найбільш врожайною для наших дівчат. Проте врятувати гру після двох провальних відрізків було неможливо. Ні досвідчена Ірина Ельхажмір, ні швидка і технічна Катерина Тихонова не могли пробитися скрізь захист столичної команди. Нам не вистачає гри іменно зони защити. Під кольцом ми ще немного втрачаємося. Але відрабатуємо в кожній грі зону защиту і по всій площадці, і на своїй половині. У фінальній чверті киянки знову активізувалися. Козачки більше й не кусалися. За 5 хвилин до завершення гри Вікторія Большакова почала випускати на майданчик молодих резервісток. Я відчуваю кайф, коли вийшла молодь у нас на останні секунди. Я за них відчувала кайф. Хотілося б, щоб вони більше грали. Їм теж потрібен цей ігровий досвід. Вони кожну гру, у них і очі горять, випустіть нас, випустіть нас. Тому хоч от сьогодні останні секунди, там минути, але для них це теж досвід, а для них це важливо. Як підсумок, очікувана перемога «Київбаскету» 96-54. К сожалению, не могу похвастаться тем, что мы вышли на уровень и теперь на этом уровне катим. Нет, у нас есть проблемы, у нас есть проблемы по защите, у нас есть проблемы, в частности, и по зонной защите, над которой мы работаем, пытаемся это исправить. Ошибки бывают всегда, и ошибки есть практически у команды всегда. Нужно просто стараться их в максимально сжатые сроки попытаться до плей-оффа исправить. А завершувати нынешний сезон довелося ще з одним грізним суперником – «Динамо НПУ». Результат, на жаль, теж не приніс сенсації. Козачки поступилися лідеру турнірки 37-100. Да, у нас сезон неудачный, это все понимают, первый сезон. Но все равно мы старались все равно в каждой игре показывать бой, старались как-то командно играть, взаимодействие уже более лучше получалось. Поэтому, думаю, будем работать, и следующий сезон у нас будет более удачный. Вища ліга для козачок виявилась по зубах, а ось перший сезон в Суперлізі став надважким. Проте наші баскетболістки отримали досвід і обов'язково його використають у наступному сезоні. В прошлом году команда начинала с высшей лиги, и игроки были разного возраста, разного опыта. И как раз Суперлига, выход в Суперлигу показал, что все-таки еще необходимо опыта набираться. Микола Замирайло, ТВ5.